В період листопада-грудня у Мукачівській спеціалізованій школі номер 16 триває декада початкової ланки. Кожен клас з класним керівником проводить відкритий захід. Беатриса Георгіївна, вчитель 3-го Б-класу, для уроку обрала тематику країн Євросоюзу. Проте, оскільки її учні – початківці, вирішила подати їм цю інформацію у формі гри «Що, де, коли». Хотілося їх чогось навчити, якраз щоб вони з цього заходу для себе щось взяли, які є країни, взагалі європейські країни, і які там є якісь звичаї, культура, традиції. Думаю, що сьогодні вони поповнили свій багаж знань. Семеро гравців гри змагалися із вчителями школи. Протягом 10 раундів діти повинні були відповідати на заздалегідь підготовлені питання від вчителів, що стосувалися культури різних країн світу. Після кожного раунду учні класу розповідали про ту чи іншу країну цікаві факти. Чи знаєте ви, що італійці не завжди пунктуальні? Найчастіше вони приходять на зустріч пізніше призначеного часу. Час у руху, розкладі літаків, поїздів і автобусів вказує приблизно. А спагеті в Італії виробляють навіть для собак. Деякі учні допомагали вчителям і презентували знавцям музичні питання. Також дітлахи мали змогу презентувати народні танці. Ми недовго вчили танець, ми одразу все поняли і нам було дуже весело. Вчителька розповідає, що учні її класу дуже творчі, тому влаштувати такий відкритий захід було неважко. Готувати не важко, бо вони в мене якісь занадто творчі. Дівчата і танцюють, і співають, і я коли щось планую, то я вже мушу враховувати їхні побажання, обов'язково придумувати щось цікаве, щоб було для них. І обов'язково, щоб це щось було веселе. Школярі залишились задоволеними і дізнались багато нового та цікавого про країни Євросоюзу. Мені сподобалося бути знатоком, це було дуже цікаво. І я вважаю, що у нас все дуже добре вийшло. Мені сподобалося, що ми виграли і що ми дуже добре працювали. Мені все тут подобалось, я просто завжди приймаю участь, бо я знаю, що я це зможу. Я найбільше запам'ятав, що які країни є. Столиці. Наприкінці уроку дітлахи разом із вчителями виконали танець миру. Кажуть, раді, що мають можливість отримати потрібні знання.